Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І до події. Вчора, 8 лютого, 13 патрульних Миколаєва здавали кров. Зазвичай в такій акції поліцейські беруть участь два рази на рік. А от вчорашній візит до станції переливання – поклик душі. 21-річний Едуард здає кров вперше в житті. За три дні до процедури дотримався всіх правил. Не вживав жирної їжі та алкоголю і не палив. Хлопець каже, геть не хвилюється. Ніколи раніше не здавав, і тому думаю, пойду і здам. Мені приємно, може, кров, яку я здам, може, комусь допоможе, може, спасе чию-то життя. Звісно, це приємно. А от Івана Рибенюка вже можна назвати досвідченим донором. Сьогодні цю процедуру чоловік проходить вчетверте. Тому що ця кров може знадобитися людині, яка потребує. Підчуття добре. Тобто запаморочення такого, як не маю. Молода кров. Від процедури здачі крові користь всім – пацієнтам, які її отримують, та самим донорам. Йде стимуляція костного мозку, виробка клеток крові. Норма забору з людини – 450 мл. На самопочуття донора суттєво не вплине, але може врятувати чиєсь життя. Працівники станції переливання кажуть, кров потрібна щодня. Це будь-яка автокатастрофа, будь-яка пожар, будь-яка травма на производстві, рожаючі жінки, які в роддомах знаходяться, больні, яким необхідні операції, постійно проводяться. Це все потрібується заготовка крові. Кров, яку сьогодні здали хлопці, зберігатиметься у банку протягом 6 місяців. Потім її можна буде вливати пацієнтам. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці затримали грабіжників, котрі проникли до квартири 50-річного чоловіка і на його очах винесли телевізор, пристрій для вимірювання артеріального тиску та навіть морську свинку. Через хворобу господар майже не встає з ліжка, тож чинити опір зловмисникам не міг. Під час пограбування вдома чоловік був сам. Згодом повернулась донька, яка викликала поліцію. Дівчина каже, пограбування вчинили двоє нетверезих людей – чоловік та жінка. Зловмисники почали нишпорити по кімнатах, повністю ігноруючи власника. Забравши техніку, незнайомці пішли, але вже за мить чоловік повернувся та прихопив із собою ще й домашнього улюбленця родини – морську свинку. Обнаружила, что вещи разбросаны, вещи, документы. Лежал отец и сообщил, что нас ограбили. И похитили телевизор, тонометр, морскую свинку, мужчина и женщина. Складом слідчої оперативної групи в найкоротший термін, а саме на протязі 2 годин, було встановлено 2 зловмисників. В подальшому вказаних громадян було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Затримані 38-річна жінка та її 21-річний спільник. Правоохоронцям вони зізнались, що техніку віднесли до наливайки, а домашню тварину молодик вирішив залишити собі. Це був син п'яний. Я відкрив квартиру. Ви залізли в вікно? Так, заліз в вікно. Вона включила телевізор, і тоді був, я взяв морську свинку, і ще в коробці, по-моєму, навіть в коробці був тонометр до лінії мірі. Все пограбоване співробітники поліції вилучили та повернули власнику. Повернулась до родини і морська свинка. Слідчими розпочато кримінальне провадження за ознаками грабіж та повідомлено про підозру у скоєнні злочину. Затриманим загрожує до 8 років позбавлення волі. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.